ефірі новини на телеканалі «Погляд». Головні події Київщини. Далі в цьому випуску у студії Анна Колівошко. Вітаю. У Боярці зіткнулися дві маршрутки. В результаті 26 людей отримали травми. Троє пасажирів у тяжкому стані. Вони знаходяться в реанімації. Аварія сталася на перехресті вулиць Героїв Небесної Сотні і Незалежності. Водій 742-го маршрутного таксі порушив правила дорожнього руху, зачепив автомобіль «Шкода» з причепом та в'їхав у 720-ту маршрутку. Працівниками слідчого управління поліції Київщини відкрито кримінальне провадження. Сумна новина прийшла із Переяслав-Хмельницького. Помер 5-річний Кирило. 3 доби лікарі боролися за життя хлопчика, якого п'яні поліцейські поранили пострілом у голову. За попередніми даними, в п'ятницю правоохоронці, будучи на підпитку, стріляли по пляшках. Одна куля влучила у Кирила, який гуляв неподалік. Двох поліцейських затримали. Сьогодні їм обрали запобіжний захід – взяли під варту без права внесення застави. Голова Нацполіції Київської області Дмитро Ценов у зв'язку із подією подав у відставку. На сьогоднішній день керівник, керівник Київської області, несу відповідальність за дії своїх підлеглих. Тому я звернувся до голови Національної поліції щодо звернувся з рапортом про відсторонення мене від займаної посади та прошу голову Національної поліції направити мене найтяжкішу точку нашої держави, а саме місця проведення ООС. У Василькові горіла птахофабрика «Ясен світ». Вогонь охопив одноповерховий цех із птицею. Площа пожежі становила 15 тисяч квадратних метрів. Ліквідувати полум'я приїхали з 9 найближчих до Василькова пожежних частин. 50 чоловік та 13 одиниць техніки побороли вогонь о 14:30. Постраждалих немає, але, за словами очевидців, всередині будівлі живцем горіли та задихалися від диму тварини. Працівники підрахували, що загинули близько 300 тисяч курей. Тут поруч немає житлових будинків, тим паче вже немає відкритого вогню, тому немає загрози навіть вже поруч розташованим будівлям самої птахофабрики. Новітній простір для дитячого відпочинку. На Васильківщині відкрили сучасний інклюзивний парк. Його збудували з урахуванням потреб особливих дітей і продумали в ньому кожну деталь – від покриття до іграшок. Вперше такий парк було відкрито минулого року у Дніпрі за участю Марини Порошенко. Аналог такого інтерактивного майданчику тепер є і на Київщині. Першою відвідала новий інклюзивний парк разом з батьками 6-річна Аліса. Їй сподобалась карусель. Карусель має низький поріг і спеціальний широкий відсік. Діти на візку можуть заїхати та кататися одночасно з іншою малечею. Батько Аліси каже, його донька, як і всі діти з особливими потребами, зазвичай дуже обмежені у спілкуванні. Цей парк дає можливість бути серед своїх однолітків. Ми вже спробували карусельку, дуже сподобалося, Аліса посміхалась, їй дуже подобається. Це дійсно для нас важливо мати можливість спілкуватися з іншими дітьми, спілкуватися на рівні і мати можливість соціалізуватися. На новому майданчику практично все – від гойдалок до пісочниць – пристосовано для дітей на інвалідних візках. Дитина під'їжджає на візку, сюди насипають пісок, і вона може на одному лісті грати в пісок. Поява інклюзивного парку – це ще один крок для комфортних умов для дітей з особливими потребами. Ми побачили, що у нас більше як 200 дітей з особливими потребами. Ми зрозуміли, що потрібно зробити не просто парк, а парк, яким можуть користуватися діти з інклюзією. Загалом повністю цей парк, який ви бачите, обійшовся для бюджету приблизно 1,5 мільйона гривень. Парк знаходиться на території Путрівського навчально-виховного комплексу. Тут рік назад відкрили інклюзивно-ресурсний центр, до якого у вересні піде Аліса. Ми йдемо в перший клас цього року і дуже раді відвідати перший клас саме в цій школі. І ми дуже радіємо, що ми тут мешкаємо і що можемо мати можливість відвідати його. На честь відкриття нового майданчику для дітей зробили невеличке свято. Їх розважали аніматори, а в кінці роздавали кульки та пригощали морозивом. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». У Бородянці відбувся гала-концерт Київського обласного конкурсу «Яскраві діти України». Це пісенний конкурс для дітей віком від 6 до 15 років.
Цього разу 22 учасники з усієї області змагалися за право представити Київщину на всеукраїнському конкурсі. Про найцікавіші моменти розповість Мілена Терещенко. До початку конкурсу лічені хвилини. За лаштунками гаряче. Останні приготування перед виступом. Ведучі повторюють пісню. На другому поверсі Палацу культури готуються учасники. Дівчата чепуряться. Дехто з конкурсантів грає на піаніно, інші співають гами в коридорі. До виступу готується 9-річний Артем Фесюк. Хлопчик представляє селище Бородянку. Моя маленька батьківщина – містечко Бородянка на Київщині. Змалечку я закоханий в українські пісні і радий дарувати свій спів рідному краю і всій Україні. Хлопчик каже, що вже 3 роки виступає на великих сценах, тому зовсім не хвилюється. Як ти думаєш, які в тебе шанси на перемогу? Середній, можна сказати. Більше середній. А чого не перший, наприклад? Я впевнений, але я думаю, що шанси в мене десь трошки більше середнього, можна сказати. Поки дітлахи за кулісами налаштовуються на виступ, до зали заходять глядачі. Серед них – батьки Артема. Дуже. Признаюсь чесно, хвилюємось. Він не дуже, а ми дуже. Готувалися так наполегливо, завзято. І дуже настроєні на перемогу. Підтримувати сина вони прийшли з великим плакатом. Плакат малювала наша бабуся, вона у нас художник такий, вона вихователь в садочку. Хвилююся більше, мабуть, за нього. Оце цілий день не можу не ходити, нічого. Будемо за нього болівати. Тож поки батьки, друзі та гості займають місця у глядацькій залі, у холі засновники конкурсу вручають конкурсантам сертифікати за участь. Так вручається Даніїлу Єрмаченко. Тим часом до зали заходять журі. Оцінювати учасників будуть українські зірки – співаки Оля Цибульська та Яна Роман-Русу та продюсер Руслан Квінта. Починають конкурс з урочистої частини. Радий за Бородянщину. Надзвичайно. Вам сьогодні саме Бородянщину вдалося вибороти саме проведення такого конкурсу саме на вашій території. Тож, оголошую конкурс 3-го сезону «Яскраві діти України» в Київській області відкритий. Учасники один за одним показують свої номери. Журі та батьки підтанцьовують та підспівують кожному конкурсанту. Діти змагалися в 3 вікових категоріях. Як і передбачав, Артем зайняв 3-е призове місце у своїй віковій категорії. А представляти Київську область на всеукраїнському конкурсі буде 12-річна Єлізавета Дудкіна із міста Славутич. Мілена Терещенко, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд». Наразі це усе. Бажаємо лише гарних новин. Побачимося.